сила баклажанів, вона в тому, що їх можна готувати смачно. Але я навчився робити так, щоб вони були божественні, не просто смачними. Тому сьогодні хочу показати, як зі звичайних баклажанів зробити щось неймовірне круте. Тому приготуємо страву під назвою Баба Гануш. Звучить вона досить ігриво, Баба Гануш, і незрозуміло, але повірте мені, це просто паста з баклажанів, яка зведе вас з розуму. Раніше я завжди думав, що синенькі і баклажани – це різна річ. А виявилось, це одне і те саме. Про що сині... Чому називають баклажани синенькими, я так і не розумію. Можливо, тому що вони, у них синій колір, але, як на мене, це фіолетовий колір. Не будемо про ці різні мовні аспекти. Просто давайте зробимо найпростіший рецепт в вашому житті, який буде найсмачнішим. Для цього нам потрібно використовувати духовку, для цього треба її розігріти. Якщо у вас є режим гриль, було б ідеально поставити режим гриль. Якщо режиму грилі немає, то просто поставте десь 230-240 для того, щоб великий вогонь підпалив трішки баклажани і вони виділили ефірні олії. Тому що ефірні олії, які є в цьому продукті, вони нереально круті. Але запікати баклажани я буду не просто на високій температурі, не просто з олією, лимоном та часником, а я буду запікати ще в суперкрутій формі від компанії Pyrex. Якщо ви дивитеся за мною, то ви, мабуть, бачили в моїх рецептах, що я часто використовую саме ось такий скляний посуд, тому що він ідеальний в роботі, він в мене не один не побився за декілька років, тому що він зроблений з крутого матеріалу і насправді ось цю форму можна запікати з легкістю в духовці, вона не трісне, вона стійка до мінус 40, ви можете на мороз поставити, вона замерзне і не трісне. Одним словом, я вам раджу використовувати, купуйте і не будете знати ніякого головного болю. Отож, посуд, який лікує головний біль. Досить крутий рекламний слоган. Що треба робити? Беремо баклажани, ось так викладаємо, заливаємо їх олією. Просто полили олією, просто поклали баклажани. І не треба нічого більше робити. Просто та, це те, що я люблю, і те, що потрібно. Вмикаю духовку до температури 240 градусів, ну і хвилин, мабуть, 15-20 запікаю, але дивимося, чим більше баклажани, тим більше часу. Головне, щоб та рідина і той аромат, який є всередині баклажанів, там лишився. Тому нічого не робимо. Все, баклажани, можемо трішки приговорити. Баклажани, приготуйтесь стати крутими. Хвилини 20 у мене запікалися баклажани при температурі десь 230-240 градусів, і я думаю, що вони вже готові. Я не думаю, я впевнений, бо я ще не перевіряв. Ось запечені баклажани, їх дуже важко з чимось порівняти. Але щоб ви знали, для того, щоб дізнатися, що буде далі, ви, звичайно, можете написати коментар, можете підписатись і натиснути на дзвіночок для того, щоб бути в курсі останніх смачних подій. Бо так буває, інколи ти дивишся, а потім знаходиш рецепт, який чекав все своє життя. І все відбувається завдяки дзвіночку. Отож, баклажани. В ідеалі вони повинні охолонути, але я був би не я, якби я не хотів обпалити ці пальці для того, щоб зробити смачний баба-гануш, для того, щоб потім цими пальцями його їсти. Тому чекати я не збираюся і буду їх розрізати гарячими. Просто невеличкий надріз ножем, ось тут, і ось тут по центру. І потім за допомогою ложки дістати все, що у нас там є всередині. Ось так. І перекладаємо до того тарілки, точніше до скляної миски, також від компанії Pyrex. Я думаю, ви всі чули про баклажанну ікру. Інколи її ще називають заморська ікра. Чому так відбувається? Тому що за морями, хтось колись був за морями і побачили там, що до баклажанів треба додати декілька інгредієнтів, і це стане прекрасною, чудесною ікрою. Тому давайте цю заморську ікру я вам зараз і покажу, як робити. Я беру копчену паприку. Ось так додаю, для того, щоб збільшити аромат копченості. Тахіні або кунжутна паста. Далі, чесник. Пам. І сік лимону для балансу. Дістанемо звідси кісточки. Сіль. І це треба зараз все взбити за допомогою блендера.
Ну, звичайно, що найсмачніше воно з самого дитинства ось тут. Важливо лише блендер вимкнути, бо, ну, може буде трішки неприємно. Якщо ви хочете ідеальний баклажан, готуйте так, і у вас не буде жодного питання. В кінці нам треба трішечки олії, і в кінці нам треба трішки петрушки. Єдине що, не переборщуй з чесником, бо я ще не додав туди забагато чеснику, і в мене вийшов такий чесниковий смак, але насправді чесник повинен бути лише після смаку, тому його відчуватися дуже не потрібно, тому не переборщіть. Далі я використовую ємність, в якій я буду зберігати все. Це також від компанії Pyrex. В чому фішка? В тому, що ви можете давати сюди гарячу якусь траву, будь-яку, і ви її закриваєте, і потім ось такими рухами пам-пам, відкрили, тут є маленькі отвори, через які виходить гаряче повітря, закриваєте, і все. Як на мене, ідеальне, дає змогу дихати продуктам та речам, які зберігаються в холодильнику. Перекладаємо сюди. Посипаємо зеленню. Ось так. Трішки ще паприки копченої. Пам. Олія. Ну, звичайно, беремо шматочок гарного хліба. Він в мене вже днів 5 лежить, бо я його не встиг з'їсти. Він став сухариком. І, як на мене, це ідеальний. Ідеальний хліб для того, щоб їсти ідеальний баба-ганушок. А так потім пройшло, наприклад, 2 хвилини, і ти знову його захотів, відкриваєш і куштуєш. Насправді, як на мене, все як завжди, максимально просто, максимально смачно, все як я люблю.